Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все, і все наповняєш. Скарби добре життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, дякуємо тобі за сьогоднішній день, за прожитий тиждень. Просимо тебе поблагослови нас, наші родини, всіма ласками і плодами Святого Духа, оскільки ми ще святкуємо цей праздник Святого Духа. І також навчи нас святості, приготовляючись до неділі всіх святих, бо ти є джерело святості, і ми тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отже, наступна неділя, яка нас чекає, і водночас це перша неділя після зіснення Святого Духа, а в церкві ви знаєте, що ми кожну наступну неділю будемо рахувати перша, після зіснення друга, і аж там до 30 якоїсь другої, аж до Великого посту, до підготовки до Великого посту. Так що сьогодні маємо першу таку неділю, і вона має свою особливу назву. Називається «Неділя всіх святих». Ось. І тому в сьогоднішніх роздумах ми будемо зосереджуватись над текстом, але також над цим питанням святість. Що означає святість, що означає бути святими. І будемо дивитися на цей текст, який нам підказує, власне, які елементи святості. Ось, можливо, не всі, але деякі з них. Від Івана, Святого Євангелія, читання. Сказав Господь своїм учням: «Кожен, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний». Тоді озвався Петро і сказав до нього: «Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати?» Ісус відповів їм: «Істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 колін Ізраїля. І кожен, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, в 100 раз більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні – першими». Слава тобі, Господи, слава тобі. От, так що, перш ніж дивитися безпосередньо на конкретні якісь такі точки з цього Євангелія, давайте на загал поговоримо про святість. Отже, я вже говорив десь в попередніх якихось проповідях, що слово «святий» означає «інший». І, от скажімо, в Старому Завіті, що надавалося якого значення цьому слову? Слово «святий» в Старому Завіті, і до сих пір євреї, вони його приписують лише Богові. Євреї нікого з людей святими не називають, в них є інше слово «праведний». Ви знаєте, що ці от люди, які рятували євреїв, їх називають праведники світ. Ось, але слово «святий» в них немає. І вони більше слово «святість» вони надавали значення того, що це щось для нас незрозуміле, це щось таке настільки недосяжне, високе і далеке, що зовсім відрізняється від нашого світу, від того, якими ми є. І отак вони розуміли Бога, що Бог не розуміли Бога більше в позитивному значенні, яким він є, але в тому значенні, як ми його не можемо зрозуміти. Тобто він недосяжний, такий незбагненний, необмежений, тобто все з часткою «не». Тобто він є цілковито інший, ніж ми, а ми є цілковито інші. І тому здається мені так, що навчання Ісуса Христа
воно дуже багатьох аспектах є таким радикальним. І воно радикальне також в цьому аспекті, тому що Ісус навчає нас, що святість – це не є щось для нас цілковито інше, а це щось, що, в чому ми маємо взяти участь. Ось, тобто, і в цій іншості. Тут, щоб не поділити слід на те, що є святість, і це божественне інше, і людське – це грішне. Але навпаки, сказати, що нема цього розділення. Людина теж може причаститися цієї святості. І ця динаміка, вона відображена в літургії. Також, може, ви пам'ятаєте, десь я колись згадував, що в літургії звучить, як би сказати, таке самозаперечення. Перед причастям говориться «Єдин свят, єдин Господь Ісус Христос». Тобто, ми по-єврейському далі говоримо, що святим є тільки Бог, єдин свят, єдин Господь. І зразу ж в цей же час ми співаємо «Святе є святим». Отже, що незважаючи на те, що ми самі з своєї природи не є святими, і ми не можемо генерувати святість самі з себе, але ми можемо стати святими не по природі, як Бог є святий по природі, а ми можемо стати святими по благодаті, тобто по Його дару. І за даром Господнім ми можемо причаститися святості, чи це йдеться про причастя, чи про дари Святого Духа, чи про читання Святого Письма, чи молебень, чи молитву, чи розважання, чи доторки Святого Духа. Через всі ці різні джерела ми можемо причаститися святості і з нею з'єднатися. І тоді про неї свідчити і промініювати це світло на інших, будучи свідками святості, яка присутня в нашому житті для інших людей. Так що, я думаю, це достатньо радикальна ідея Ісуса Христа. От, що святість – це не є недосяжне, а це щось для нас, навпаки, для всіх. Це для нас всіх покликання, і це, в певній мірі, зобов'язуюче для нас всіх. Тому що Ісус теж каже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. І Він же ж розуміє, що ми по своїй природі не можемо бути досконалими. А чому тоді говорить Його слова? Він не пускає слова на вітер. Тобто Він говорить нам про прагнення, про те, що ми повинні бути постійно в цьому процесі, якому нема кінця. Тобто все ближче і ближче наближатись до Бога. І ось, наприклад, ці слова. Сказав Господь своїм учням, кожен, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю, хто не визнає, не визнає. Тут я також читав так Владики Венедикта, мені подобаються деякі його думки. Він каже так, що нам здається, що обставини нашого життя, вони до певної міри якісь такі нейтральні. Але він каже, ні, насправді кожна обставина нашого життя, то, що з нами стається, кого ми зустрічаємо, воно здатне нас або наблизити до Бога, або віддалити від Бога. І от, чи воно нас наблизить, чи віддалить від Бога, залежить від нас. Тому дійсно, до певної міри, обставина сама нейтральна. Але як ми до цього поставимося, то в той спосіб ми можемо, одна і та сама подія, хтось через неї наблизився до Бога, а хтось віддалився. І тому ми вже починаємо говорити про певні ознаки святих людей. Святі намагалися в своєму житті якнайбільше всі події і особи, і зустрічі, і те, що вони чують, і те, що бачать, і так далі, всі ці речі сприймати в такий спосіб і брати в них участь в такий спосіб, щоб вони наближали їх до Бога. Розумієте, це велике свого роду наука, мистецтво, це означає переобразитися і подивитись на світ переображеними очима, не так, як дивляться всі. І тому ми в цьому сенсі стаємо іншими для світу, розумієте? Тобто ми не є інші для Бога, які є інші, але ми, будучи, а ми разом з Богом, взяті від світу цього, стаємо іншими для світу. І це для світу стає незрозумілим. Наші реакції на події, наш вибір в житті, чому ми робимо так, а не інакше.
І власне, тут йдеться про те, що важливо не відсуратися від Бога. Також в іншому коментарі я читав, як ми можемо відсуратися від Бога. Ми можемо відсуратися словами, ми можемо відсуратися мовчанням, і ми можемо відсуратися вчинками. Відсуратися словами. Одного християнина, професора з Оксфорду, запиталися, чи ти християнин? Знаєте, це вже в сучасному світі. Зараз це такі питання виникають. Чи ти християнин, а не дай Бог католик? Оце ми вчора з чоловіками говорили, в них на роботі питалися. Так, чи ти не християнин? Так, християнин. Ого, надіємося, хоч не католик. Тому що це вже гіршого нема. Тобто сьогодні нести це ім'я – це хрест, це виклик. Ось, і в нього запитали, з цього професора, то ви християнин? Ви в такому провідному університеті природничі науки? І він каже, так, християнин, але не радикальний, не войовничий. Тобто він мав на увазі, що я християнин, але я не є такий. Тобто я буду брати участь з вами у всьому, я не буду виділятися, я не хочу нічого нікому доказувати, показувати. Тобто він зрікся в такий спосіб словами Христа. Розумієте? Тобто, що з цими словами я не войовничий. Мається на увазі, якщо буде якийсь такий момент, де треба буде вибрати, чи так зробити, чи так, то я буду там, як всі, не журіться. Я просто відвідую храм, молюся, але не журіться, ви цього не зауважите. Тобто, якщо ми є християнами, але такими, щоб часом хтось не зауважив, що ми ними є. Тому що в цьому світі це стає непопулярне, а навіть таким гідним деколи якогось насмішки чи осудження, тоді, власне, ми, можливо, в цей спосіб зрікаємося. І це також підходить до тої другої теми, що мовчанням можемо зрікатися. Тобто йдеться про якісь певні речі, хтось щось говорить, ми думаємо, толерантніше буде змовчати. Хоча вони чомусь не думають, що толерантно змовчати, а висловлюють зараз різні такі моменти, де коли нападають там, на Бога чи на церкву. І не бояться цього висловлювати. Ми часто можемо опускати голову. Може і ні, але про це йдеться, про цей вибір, тобто який ми вибір. Ну і вчинки так само можуть бути. То вчинки, то йдеться про те, що не то, що так сказати фізично, я зрікаюсь Бога, але жити так, ніби його немає. Тобто, фактично, не свідчити про нього. Тобто, не є поганим вчинком тільки щось погане зробити, але, як ми говорили, чогось доброго не зробити. Не свідчити, розумієте? Десь я читав своєї одної такої подруги, з якої ми десь вчилися, вона пише, що хтось може сказати, я нікого не вбив, але я і голодного, вмираючого від голоду не нагодував. Тобто я там не зробив якогось поганого вчинку, але я якогось доброго вчинку не зробив. Так само і тут. Я ніби живу, як всі, я хороша людина. Але чи мої вчинки свідчать про того, в кого я вірю? Це є питання, чи ми не зрікаємося в такий спосіб, коли ми не свідчимо. Ну і святі, на мою думку, це були ті люди, які не боялися бути іншими, власне, бо це іншість, які разом з тим дозволяли Богу діяти в своєму житті. Бо важливо розуміти, бо це я з цього починав, що святість – це не є тільки зусилля нашої волі. Тобто хтось так собі думає, що святі – це якісь такі, немов би, ну не знаю, атлети, знаєте, в справі духовного розвитку. От вони себе так дисциплінували, знаєте, що вони вже багато років тренувалися з тим, щоб молитися ще подовше, там ще щось.
І от вони дійшли до такого рівня, ступеня, що вони удосконалились. Це, мені здається, це більше, знаєте, коли йдеться про східні ті релігії, я можу бути дуже дилетантським в цьому плані, але вони там говорять про ці різні практики, знаєте, буддистські, які мають тебе допровадити до просвітлення і нірвани. Тобто ти там маєш пройти різні ступені, якби, дисципліни над собою, йоги і так далі, якісь там такі різні речі. Ну, то ми в християнстві віримо, що якщо воно не наповнено духом, воно не буде провадити до святості. Є така притча, я вже десь її теж розказував це чоловікам на зустрічі. А мені здається, воно дуже вдало. Я думаю, я в неділю теж дітям її розкажу, тепер мені прийшло. Отже, до старця прийшов один молодий послушник і каже: я хочу від тебе навчатися, то все. Тому що ти досяг великої святості. Скажи мені, що я маю робити, і я, ну, якби хочу почерпнути тебе щось. Ну, а цей старець каже: ти знаєш, ти тут от живи близько десь коло мене тут, але ти прийди з цим питанням, і ми поговоримо, я тебе, можливо, буду навчати, якщо ти чогось досягнеш через рік. Ти працюй над собою, скажи, чого ти досягнув. От за цей рік попробуй досягнути найбільшого і прийди мені, скажи. Ну, і той прийшов, він каже: ну, я попрацював дійсно дуже серйозно. Тобто я дуже багато чого досягнув. Каже, відтепер я сплю на сирій землі. Я ніби вночі сплю тільки 2-3 години, а так стою, стоячи, стою. Я переношу холод вже, і голод, і спрагу, і сонце. Тобто я навчився себе настільки, якби, дисциплінувати, то все, можу довго не їсти. Він каже: то в мене віслюк то саме робить. От в мене віслюк. Він то все робить. Він може довго без води, без їжі, на палючому сонці, на холоді. Він спить на землі і мало, а так стоїть весь час. Я кажу: ти нічого ще не досягнув. І це показує, що тільки наші вправи, от як були в цьому екзодусі, то там були вправи. Якщо б це було вправа заради вправи, то вона би не дала своїх плодів. Ну, а так як нам розповідали теж вчора на чоловічому товаристві, що там в когось на роботі є таке, що давайте будемо удосконалюватись так психологічно, будемо якісь там медитації робити, якісь там такі роздумувати, вдивлятись там в щось, таке mindfulness такий є. Ми будемо то все робити, але в всьому цьому слово Бог чи Дух не звучить. Ну, то ці всі практики, вони не приведуть до чогось, і взагалі їх запропоновано, тому що занадто багато в цьому світі депресії, ото anxiety, таке, що людина не може страхів і того всього. І їм: ага, давайте запропонуємо таку річ. А це не є вирішення. Воно тільки поглиблює. Та, воно тільки поглиблює це все діло. Воно не є розв'язкою. Тобто, бо ми не можемо знайти розв'язки там, де її нема. Ми можемо знайти розв'язку тільки, де вона є. А розв'язкою є Ісус. І тому він в сьогоднішньому Євангелії на молебні, він каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою, я дам вам мир. І він далі каже: візьміть моє ярмо і візьміть мій тягар, бо тягар мій легкий, ярмо моє любе. І це є відповіддю на наступний пункт, де сказано, що хто не бере свого Христа, не йде слідом за мною, той мене недостойний. Так сказати, мусите мучитись з ним у своєму житті. Де не про те йдеться, він йдеться про те, що він перший це взяв, він перший поніс цей хрест. І слідувати за Христом, це слідувати за ним не тільки в радісних моментах, але коли потрібно перейти через випробування і терпіння. А він цей шлях вже пройшов. І тому, беручи цей хрест, для нас може бути любим. Про що йдеться? От зараз мені що приходить на думку. Дуже часто люди живуть стереотипами про монахів, священників, а навіть про християн, які стають такими глибшими християнами до церкви ходять.
І вони кажуть, от ви вибрали дорогу священства, ну це ж стільки обмежень, це ж стільки обмежень, ну це складно, це дуже багато обмежень. Я кажу, та я не ніякі обмеження. Я кажу, про що ви говорите? Тобто, ну, по-перше, в християнстві нема окремих обмежень для священників, монахів і для людей. Якби Христос дає високу, піднімає планку для всіх християн хрещених. Тобто ті самі заповіді, ті самі вимоги, моральні і так далі, вони стосуються нас всіх, незалежно від того, чи ми свячені, чи ми монастирі, чи позини. Може там ті, що в монастирі, просто над цим стараються більше працювати. Ось, оці зобов'язання, так, зобов'язання. Можливо, то, що в християнстві все-таки є певні моральні вимоги, і треба роздумувати і дисциплінувати себе. Але якщо ти робиш це добровільно, розумієш, для чого це, який в цьому закладений сенс, то тоді вони для тебе вже не стають обмеження, вони навпаки відкривають для тебе простір. Тобто, так було в цьому екзодусі, що ми проходили з чоловіками, там так само є певні дисципліни, певні обмеження. Хтось собі скаже, на що воно потрібне, ну для чого тобі це? Але якщо ти це вибрав, і ти з радістю до цього приступаєш і пробуєш це робити, то ти раптом починаєш бачити, що ти через це, так би сказати, обмеження, ти перемагаєш себе. І ти стаєш вільнішим і радіснішим. Не через те, що ти там чогось досягнув, а через те, що ти усвідомив свої слабкості і узалежнення, і ти стараєшся їх позбутися і стати вільнішим. Тобто, так що християни не покликані жити в рамках чи в якомусь там якійсь коробці. Ми навпаки покликані бути вільними. І ось. Ну, а тут є це така точка, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто любить сина або доньку більше, ніж мене, той мене недостойний. Тобто це такі, ну, якби дуже гострі, як би сказати, слова, які каже Ісус Христос, які багато кого можуть так вразити, правда? Тобто, бо, особливо євреї, тому що в євреїв, східних тих людей, то в них батько, матір, брати, сестри, то ну, найвища вартість. Найвища вартість. Тобто вони завжди живуть разом, не покидають один одного, тільки будуть наступні поверхи, щоб вся сім'я була разом. Запрошують на весілля чи ще колись, всі, двоє рідних, троє рідних, сім'я дуже важлива. Якраз в цьому контексті східному він це каже. Ну, тут йдеться про те, що перша заповідь Божа, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. І не раз буває так, що ми витворюємо в своєму житті все-таки певних ідолів, яким ми служимо, без яких ми не можемо обійтися, без яких ми не виявляємо собі життя. І цими ідолами можуть бути погані речі, наші погані звички, але цими ідолами можуть бути і добрі речі чи особи. Тобто добрі речі – це, наприклад, робота може стати нашим ідолом. Коли ми за роботою світа Божого не бачимо, і вже не вона для нас, а ми для неї. Тобто це є той показник, що коли не воно для нас, а ми для нього. Тобто це перетворюється в ідола. Але ідолом може стати теж і особа. Коли ми ставимо щось або когось вище від Бога. Ось, наприклад, бувають такі випадки, що ми можемо любити когось от з наших рідних настільки сильно, що якщо би часом ця людина зникла з нашого життя, такі бувають різні трагедії, то тоді ми вже не уявляємо собі життя, якщо цієї особи немає. Тобто ми вважаємо, що наше життя закінчене, така людина може зробити самогубство, тому що весь сенс свого життя вона бачила тільки в тій особі. Але сенс свого життя є в цій особі, але не тільки в цій особі. Тобто кожного з нас є своє покликання, своя місія, і даються нам особи як певні дари, щоб ми з ними спілкувалися, через них наближалися і йшли до святості. Але
вони не можуть бути, вони не є джерелом щастя в нашому житті, джерелом є Бог. І тоді ну, важливо згадати ці слова Августина, що він сказав, що якщо не поставити Бога на першому місці в своєму житті, то все решта теж не буде на своєму місці. Навпаки, якщо поставити, то тоді все стане на свої місця, в тому числі і стосунки в нашій родині. Ось. Ну, хоча Ісус це говорить також в контексті перших століть, де людям доводилося робити вибір, де часто християнином ставав хтось один з родини, а інші – ні. І тоді це розділяло родини. І тоді питання поставали, чи ти таки будеш слідувати за Христом, чи ти будеш слухатися своєї родини, яка тебе переконує цього не робити. Тому отут йдеться про те, щоб покинути і так далі. Тобто, власне, він своїх учнів перед цим перестерігає, що вас можуть не зрозуміти, навіть ваші найближчі. І що тоді? Навіть сьогодні, якщо от візьмемо родину, і є якесь дуже важливе питання, і ти даєш цій родині, і коли питання справді важливе, яке торкається нас, погляди на це питання дуже часто поділяться. І оце і є, що важливе питання не раз може розділити родину, замість того, щоб її об'єднати, тому що кожен займає свою позицію, а коли тим більше, якщо йдеться про живу віру Христа. Навіть в родині може бути, хтось до церкви ходить, але ходить традиційно, а тут чоловік чи жінка раптом стають такими живими християнами. Чоловік може не зрозуміти жінку, на що вона це зробила, може вона фанатичка і так далі. Так йдеться про це. І тоді питання, чи це нас пригальмує, чи ми все ж таки будемо далі слідувати за Христом. Знаєте, я не раз зустрічав таке, що люди, ну, наприклад, приходять там, я не знаю, до сповіді чи що, і їх заохочуєш і кажеш, ви знаєте, сповідь, ну це дуже мало один раз в рік. Воно майже не дає ніякого ефекту. Тобто, ну що ти там, ти нічого не пам'ятаєш, і ти йдеш формально, і ти йдеш як звіт складаєш, і взагалі сповідь це вправа, це не є, щоб скинути гріхи, а це є конкретний засіб для того, щоб удосконалюватись, поправлятися. А для цього потрібно, щоб вона була часто. Ну, пояснюєш то все. А людина каже, та я не знаю, мої батьки так робили, я так роблю. Ну це ж часто буває. Знаєте, що люди кажуть, як вже було, так вже мене навчили. Кажу, слухайте, то вам 70 років, і ви далі робите, як батьків. Ну, тобто ви прожили своє життя, якби. Батьки вас вчили вже 50 років назад. Світ змінився навколо, ви можете мінятися. Якщо би так говорили ті перші русини, Київська Русь, які мали прийняти християнство, сказали би, ну, ми не можемо, тому що наші батьки от такі були. Ми ніколи б ніякого кроку вперед не зробили, ми б постійно топталися на місці. Ось, тому важливо мати цю відвагу, робити не тільки те, що ми почули від своїх братів, сестер, батьків, найближчих, які вже нам сформували, як ми маємо жити, і ми вже будемо жити так, як от для нас сформували це. А треба йти далі. Тобто питання не то, що тільки що вони від мене хочуть, що Бог від мене хоче, бо він може мене кличе до чогось особливого, кличе до того, щоб бути іншим, бути ягням серед вовків, бути деколи білою вороною, хоча це і невдячна справа. Ось, ну одним словом, то можна досить багато про ці всі речі говорити. Є ці останні слова, багато з перших будуть останніми, а останні першими. Тут йдеться про спокуси, тобто спокуса влади. Спокуса влади, це не обов'язково того, що хтось там хоче політичну владу здобути. Кожен хоче якусь владу, хай буде хоч маленьку, хоч в себе в сім'ї, хоч стосунком тільки навіть двох людей, але я таке. Кожен хоче якоїсь влади, якоїсь першості. І власне, Ісус цього навчає, що святі – це ті, що несуть хрест, ті, що вміють свідчити, ті, що ставлять Бога на перше місце, але це також ті, що не рвуться за тим, щоб в очах інших людей бути завжди прославленими, очікувати цієї хвали.
Тобто це не є самоціль, тобто, бо питання, як ми виглядаємо в Божих очах. Навіть якщо нас хтось критикує, сміється, не розуміє, але в Божих очах ми великі, то що нам ще потрібно? І навпаки, якщо ми в Божих очах впали, то що нам дасть ця земна слава? Вона в кінцевому результаті не принесе нам щастя. Так що Ісус в черговий раз, майже в кожному уривку, і в цьому теж Він все ставить з ніг на голову. Тобто Він допомагає людям того часу, але й нам сьогодні, бо ми мало відрізняємося від євреїв, від того часу. Ми теж живемо так, якось так, що якщо вглибитись, то воно нам перевертається. І не так, як ми собі розуміли. Ісус нас кличе до якихось таких речей незрозумілих. Щодо родини, щодо Христа, бо це інша спокуса, спокуса на солод. Він каже, ні, Христа, розумієте. А ми б хотіли на солод. Ось. І він перевертає нас, він струшує нас і каже, будьте інші. Як були ці інші пам'ятники, які ми наділи будемо святкувати.